Украинцы попали под камнепад в горах Северной Осетии. Пострадали трое альпинистов из Одессы. Об этом сообщает консульская служба МИД Украины. Сигнал о бедствии поступил в 6 утра. ЧП произошло во время перехода через перевал. Двух альпинистов, оказавшихся под завалами, освободили другие участники группы. Но травмы серьезные, поэтому пострадавшие не могут передвигаться самостоятельно. На помощь отправилась группа спасателей. На місці події триває рятувальна операція, але складність полягає в тому, що власне в місці надзвичайної ситуації відсутній зв'язок, що й унеможливлює одержання більш детальної інформації. Ми очікуємо повернення рятувальної бригади власне на місце і одержання більш детальної інформації з цієї надзвичайної події.